Отримати медичну допомогу європейського рівня, не виїжджаючи за межі регіону. Для жителів Сумщини це не мрія, а реальність. За останні 3 роки в області створено 5 діагностичних центрів і відділень, оснащених за останнім словом техніки. Та після вчасно виявленого діагнозу не менш важливо провести якісне лікування або оперативне втручання. Урологи центральної міської лікарні навчилися робити це без жодних розрізів та рубців. Вперше в області пацієнту видалили нирку за допомогою ендоскопічного обладнання. Наша пацієнтка зараз вдома, в неї все нормально. Вона 5 днів знаходилася в клініці, вона вже зараз вдома. Те, що роблять у ведучих закордонних клініках, тепер вміють у Сумах. Познайомитися із лікарем, який на теренах Сумщини здійснив унікальну операцію, завітав особисто Юрій Чмирь. Мені вдалося попрацювати в Одесі в курсній приватній клініці, я там очолював урологічне відділення. На протязі цих 2 років вдалося побувати на стажуванні в Німеччині і в Австрії. І я побачив, що це технічно, в принципі, ну, я зрозумів, що ви підготовлені фахівець. А скажіть, будь ласка, от якщо ви нам змогли це зробити зараз, яким чином далі це впровадити? У нас в обласній лікарні вже підготовлено 2 лікаря-уролога, щоб виконати ці оперативні втручання. Із сучасним методом лікування знайомі інші лікарі. Хірурги вже 10 років виконують у нас в області втручання, і завдяки вам, Юрій Павлович, і в Конотопі зараз у нас є відповідне обладнання, так, і в Ромнах, в Кролевці. Юрій Чмирь відзначив, останнім часом витрати на медицину суттєво зросли, що дозволило наблизити її до рівня столичних медичних закладів. Така тенденція буде збережена і в наступному році. В бюджеті 2014 року ми заклали кошти для того, щоб придбати устаткування медичне, не тільки по діагностиці, а ще і лікування, і для того, щоб робити операції. Нам потрібно сьогодні до початку року чітко все прописати, на які лікарні, яке устаткування ми повинні надати додатково. Знаєте, так, зробити в балансі, щоб була у нас і діагностика, піднімався рівень, і саме головне, і лікування, і втручання, операційне втручання, щоб ми робили на якісному обладнанні. Працювати на такому вже за кілька днів зможуть медики з 6-ки. Цієї п'ятниці центральній районній лікарні вручать сучасне обладнання для лазерної хірургії. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.